Із початком війни Закарпаття активно приймає переселенців. Люди тікають від куль, сирен та обстрілів. Інші ж наживаються необґрунтовано піднявши ціни на помешкання. Про випадки такого мародерства розповідали. І ми на думку людей напевно було доцільно роздавати повістки власникам готелів, квартир, які не просто підвищили ціни, а зайнялися здирництвом і підняли цінники у кілька разів. І до усіх власників готелів, квартир, сади, будинків, хто почав набивати власні кишені у час війни, завищуючи ціни, прохання подивитися вгору на мирне небо. А воно таке завдяки нашим військовим, які зі зброєю в руках боронять нас. І якщо війна, бойові дії, це суспільне зло для людей, то для декого, вочевидь, непоганий заробіток. Було б непогано поділитися своїми надприбутками і поповнити рахунки нашої 128-ї бригади, яка воює за нас і ризикує своїм життям, поки одні набивають свої кишені. Кращі бізнесмени мали б трохи совісті і трохи підтримали наших військових. Зараз гинуть найкращі сини України, у тому числі і Закарпатці. Воїни 128-ї легендарної бригади, рідні, стоячи на колінах зі сльозами на очах, прощаються зі своїми героями та ховають людей, у яких могло б бути ще все життя попереду. Замість того, щоб збагачуватись на біді, варто допомагати тим, хто цього найбільше заслуговує. Тому обов'язок кожного з нас, хто знаходиться у безпеці, зробити свій внесок, допомагаючи героям. Кожна пожертвована копійка на вагу золота. Прикро, що деякі люди від Дають останні у той час, як інші збагачуються за рахунок ситуації у краї.